Та поки у місті вже підбивають підсумки, на базах відпочинку період для проведення господарських робіт. Відсутність відпочиваючих та невелика кількість персоналу, яка залишається для дрібних робіт по закінченні сезону, дає можливість робити навіть те, що заборонено законом. В Луговому депутати-активісти спіймали порушників на гарячому. Про що йдеться? Дивіться далі. В центрі курортної зони Лугове біля нового продуктового магазину понад 5 десятків кубів свіжепривезеної землі. На сусідній базі «Каскад» теж чимало, видно крізь зачинені ворота. Свідки розповідають, директор бази відпочинку напередодні особисто керував видобутком землі в сусідньому ярку. Ми виїхали вище, там напротив бази Приморья, значить, во вражики. Соответственно, подъехав, заметили, что работает экскаватор, вот, который добывает землю. То есть трактор выгрузил мусор, в него начали загружать грунт. Вот, соответственно, стоял КАМАЗ под загрузкой. То есть это по факту незаконная выдобыча земли. На том же месте местные предприятия сделали стихийное, а тому незаконное звалище. Была обнаружена несанкционированная свалка мусора, по моим подсчеткам, примерно 40-50 кубов. Стоимость вывоза и захоронения этого всего мусора, так называемого ТБО, составляет порядка 90 гривен за куб, 4,5-5 тысяч гривен. Сміттям та ґрунтом не обійшлося. З берегової лінії бази відпочинку «Авіатор» навіть неозброєним оком помітні сліди великих коліс та свіжа гладка поверхня. Знімали шар піску. Трохи подаль, ближче до паркану, можна порівняти, скільки піску було колись. Різниця в 30-40 сантиметрів. З огляду на розміри пляжу, це не одна вантажівка. Слідів піску не знайдено, а місцевий депутат припускає, пляжний пісок просто продають. На жаль, це не всі порушення в Луговому. Ситуация плачевная, она должна была все равно когда-то к этому привести, потому что не все предприниматели работают честно. Из-за того, что нельзя проводить инспекции, да, многие, ну, запретило нам законодательство, пока наложили вето на инспекции. Вот. Один из примеров – это вот эти вот свалки, которые сейчас стихийные, вот. Строительство не совсем законное. Над кожним з правопорушень вже працюють відповідні служби, адже доказів назбирали достатньо. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.